Шановні колеги, перше питання. Пропонується розглянути проект закону України про внесення змін до закону України про громадянство України щодо спрощеного набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України. Реєстраційний номер 5630. Шановні народні депутати, даний законопроект був розроблений на підставі указу президента України від 13 серпня 2019 року. Розробляв його Кабінет міністрів України. І головний автор у нас – Кабінет міністрів. Перед тим, як надати слово для представлення даного законопроекту, шановні народні депутати, повідомляю, що перед засіданням комітету у мене була зустріч з представниками громадської організації Всеукраїнський альянс бійців та волонтерів АТО, які звернулись до всіх нас з проханням підтримати даний законопроект, який є дуже важливим для них, і вони просять якомога швидше його обговорити на нашому засіданні, рекомендувати Верховній Раді прийняти його, максимально швидко розглянути його в сесійній залі. З урахуванням, що цей законопроект розроблявся головним є Міністерство внутрішніх справ, у нас попередньо були зазначені, що буде його доповідати Гончаров Сергій Михайлович, заступник міністра внутрішніх справ України. Чи присутній у нас Сергій Михайлович? Сергія Михайловича у нас немає. Повідомляли, що у них, можливо, будуть якісь технічні проблеми. Тоді, поки ми чекаємо представника від міністерства, у нас є присутній голова Державної міграційної служби України Соколюк Максим Юрійович. Доброго дня. Максим Юрійович, ви можете представити даний законопроект? Так, доброго дня, я готовий. Так, да, будь ласка, Максим Юрійович, вам слово. Дякую за запрошення, шановні народні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується проєкт закону, метою якого є спрощення надання громадянства України громадянам Російської Федерації, які зазнали переслідувань через політичне переконання, та іноземцям і особам без громадянства, які в установленому законодавством України порядку проходили чи зараз проходять службу в за контрактом військову службу в Збройних силах України та брали або беруть зараз безпосередню участь в антитерористичній операції, а також мають визначні заслуги перед Україною. Законопроектом, зокрема, пропонується врегулювання питання можливості подання декларації про відмову від іноземного громадянства разом з заявою про прийняття до громадянства України такими категоріями осіб та їх дітьми без вимагання від них підтверджуючих документів, які свідчать про їх вихід з громадянства держави своєї громадянської належності. Також законопроектом встановлено певні обмеження для осіб, які набувають громадянство за територіальним походженням. Зокрема, не можуть прийняти до громадянства особи, які вчинили злочини проти людства, чи здійснили геноцид, або вчинили на території іншої держави діяння, що визнано законодавством України тяжким або особливо тяжким злочином. Ви сказали про те, що закон розроблений, дійсно розроблений на виконання указу президента України 594-го. Щодо здійснення питання спрощення набуття громадянства України. Цим указом внесено зміни до порядку впровадження і передбачено, що такими особами подаються декларації про відмову від іноземного громадянства. Без внесення відповідних змін цей указ неможливо реалізувати. Хочу ще раз наголосити, то, що зараз вже у деяких людей сплинули строки виходу з громадянства або спливають сроки вже літом, 2 роки, як вони отримали громадянство України за указом президента, і вони не можуть звернутися до посольства або від них вимагають поїхати на територію держави-агресора. Варто наголосити, що норми законопроекту не порушують принципів, що закладені в Європейській конвенції про громадянство 97-го року,
І там ті норми, які є, означають, що Україна самостійно буде вирішувати питання проходження військової служби особами з множинним громадянством. Також не порушуються інші принципи конвенції, зокрема, кожна держава-учасниця вільно вирішує, які наслідки має у її внутрішньому праві факт належності її громадянина до громадянства іншої держави. Важливим також є, що держава-учасниця не може зумовлювати набуття або збереження її громадянства відмовою від іншого громадянства, якщо така відмова або втрата є неможливою або не може розумно вимагатися. Це стаття 16 цієї конвенції. Прошу підтримати, дякую за увагу і готовий відповісти на ваші запитання. Дякую, Максим Юрійович. У нас будуть запитання. Зараз ми почуємо позицію Міністерства оборони України. Будь ласка. Доброго дня, шановні присутні. Представник Міністерства оборони України. Запропонована редакція Міністерством оборони було висловлено пропозицію щодо включення в абзац 10 пункту 1 розділу 1 зазначеного законопроекту. Наступні редакції. Декларація про відмову від іноземного громадянства особи, яка має визнання заступника України, або прийняття якої до громадянства України становить державний інтерес для України. Документ, в якому іноземець, який має визнання заступника України, становить державний інтерес для України, та який зробив вагомий внесок у розвиток української держави, засвідчує свою відмову від громадянства іншої держави або громадянства від інших держав. І, відповідно, у статтю 9 зазначеного законопроекту підпункт Г в новій редакції, який визначається, що іноземцям, які мають визначні заслуги перед Україною, прийняття якого до громадянства України становить державний інтерес для України, який зробив вагомий внесок у розвиток української держави, декларацію про відмову іноземного громадянства особи, яка має значні заслуги або прийняття якої до громадянства України, становить державний інтерес для України. Зазначена норма, запропонована Міністерством оборони в зв'язку з метою узгодження із законом України про розвідку, де відповідно до частини 6 статті 41 особи, залучені до конфіденційного співробітництва, які не є громадянами України та які зробили вагомий внесок у розвиток української держави, за клопотанням керівника розвідоргану можуть бути прийняті до громадянства України за спрощеною процедурою. З приводу зазначеного, позиція Міністерства оборони в такому контексті. Правильно ми зрозуміли, що Міністерство оборони підтримує в цілому. Так, в цілому, так. Да, дякую. Будь ласка, Людмила Леонтівна Денісова, позиція уповноваження цього законопроекту. Доброго дня всім. Дякую, пане голово, за надану можливість висловитись. Ми вивчали даний законопроект. Безумовно, є ризики в тому числі, що потрібне і політичне рішення цього питання, але як уповноважений, я підтримую даний законопроект. Вважаю, що його можна прийняти за основу. Дякую. Дякую, Людмила Леонтівна. Шановні колеги, чи будуть запитання до розробників даного законопроекту? Так, да, це якраз для добровольців і розроблено. Вони мають посвідчення учасника АТО. Колеги, якщо запитань немає, да, будь ласка. Шановні, ну, в першу чергу, все-таки варто сказати, що законопроект потребує ще суттєвого юридичного удосконалення. Проте, мої два питання будуть полягати у конкретиці. Перше питання, воно стосується визначення і уточнення категорії державний інтерес, оскільки в межах його роботи до другого читання нам вже як народним депутатам потрібно буде визначати цю категорію. Тому, будь ласка, хотілося б почути одразу ж позицію центральних органів влади щодо того, яким чином ви будете визначати, пропонуєте нам у подальшому визначати категорію державного інтересу. І друге, про що хотілося б зазначити, дійсно є певні ризики. Ризики, які пов'язані з категорією осіб, що будуть набувати громадянство за спрощеною процедурою через політичні переслідування. І ми, працюючи в комітеті з прав людини, вже не раз стикалися з такими ситуаціями, що фактично оці от людина може прикриватися внаслідок певних кримінальних діянь політичними переслідуваннями.
які ми можемо встановити запобіжники, на думку центральних органів виконавчої влади, щодо того, щоб власне люди, які реально здійснювали кримінальні злочини, починають прикриватися політичними переслідуваннями, і внаслідок того, щоб це відбулося на території іншої держави, достоменно ми це встановити не можемо. Дякую. Максим Юрійович, будь ласка. Дякую за запитання. Що стосується зауваження Міноборони, ми проти нього. Чому? Якщо доповнити про залучення до конфіденційного співробітництва, то це залишиться в справі по громадянству і може так розкрити тих осіб, які заходили по громадянство саме по цій позиції. І також це переходить до вашого питання щодо держінтересу. Це діюча норма закону про громадянство про держінтерес. Кожен орган, який має право надавати пропозиції щодо надання громадянства по держінтересу, в цьому поданні його надає докази інтересу України до цього громадянина. І ці питання розглядаються на комісії по громадянству. Якщо представників і саму комісію це влаштовує, вони виносять це на розгляд президента. Якщо ні, вони будуть задавати запитання тому органу, який надавав це подання. Що стосується політичних переслідувань, саме питання в чому? В тому, я визначити саме які політичні переслідування. Шановне, на якому чином ми на практиці будемо встановлювати першу причину? Тому що ми дійсно стикалися з тими ситуаціями, що люди, проти яких відкриті кримінальні провадження, вони говорять, що це факти політичного переслідування в іншій державі, і відповідно ми маємо надати цю спрощену перспективу громадянства. Максим Юрійович, там є норма в законі, в тому, який зараз діє, 9 стаття. Що вона розширюється, і там зазначено, що за умови, якщо компетентні органи України в порядку визначеного Кабміном встановлять, що такі рішення прийняті з політичних мотивів правоохоронними або судовими органами держави, визнано Верховною Радою України державою-агресором. Такий порядок є. Це порядок, встановлений Кабміном. Шановні колеги, перед тим, як ми будемо голосувати, хочу зазначити, що у нас є зауваження від Головного науково-експертного управління. Ми, як профільний комітет, нам доведеться попрацювати, якщо буде політична воля зараз проголосувати за цей законопроект в першому читанні, до другого читання потрібно буде поправками деякі юридичні норми спекуляти на думку Головного науково-експертного управління. Отже, шановні народні депутати, хто хоче висловитись по даному законопроекту? Будь ласка, Руслан Олександрович. Доброго дня, шановні народні депутати. Я думаю, що цей законопроект треба підтримати. До 2 червня, коли є там зауваження, ми допрацюємо і внесемо правки. І обов'язково ми розуміємо, тому що при агресії, яка почалася 7 років тому, на захист нашої держави стали громадяни і Білорусі, і сторони агресії Російської Федерації. І ми знаємо, що ці громадяни у цих державах будуть переслідуватися, і вони не можуть надатися свого громадянства. Тому треба спецформа надання йому громадянства України. Тому пропоную підтримати і працювати до другого читання. Дякую. Дякую. За пропозицію законопроект 5630 прийняти за основу. Шановні колеги, хто ще хоче висловитись? Якщо немає бажаючих, я скажу від себе. Дійсно, цей законопроект покликаний, щоб максимально спростити процедуру отримання отримати громадянство України громадян іноземних держав, які всі роки захищають нашу територіальну цілісність, допомагають будь-якому вигляді нашої держави. От знаєте, я от зараз зустрічався з ними, і один хлопець, який дуже довго вже воює, який родом з Російської Федерації, який має паспорт громадянина Російської Федерації, порівнює як країна-агресор,
віднеслась до людей, які перейшли на їх сторону. Це колишні бійці БЕРД, які працюють в Російській Федерації, їм надали громадянство, їм надали військові звання, їм надали там пільги, житло. Тобто це з одного боку, що робить країна-агресор. А з іншого боку, ми як країна, яка отримує допомогу від цих хлопців, на жаль, для них за 7 років ми не змогли розробити навіть законопроект, який би дозволив їм отримати громадянство нашої держави. Тому я вважаю абсолютно логічним, потрібним прийняти даний законопроект. Зрозуміло, що ГНЕУ висловило там зауваження, потрібно їх допрацювати, але цей законопроект потрібно максимально швидко приймати і в цілому. Тому, шановні народні депутати, у нас є пропозиція, я її буду ставити на голосування. Це рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до закону України про громадянство України щодо спрощеного набуття громадянства України іноземцями та особами без громадянства, які брали участь у захисті територіальної цілісності та недоторканності України, реєстраційний номер 5630, поданий Кабінетом міністрів України, включити до порядку денного 5-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання та за результатом розгляду в першому читанні прийняти за основу. Прошу голосувати, шановні народні депутати. Хто за? Дякую. У нас присутнє 8 народних депутатів офлайн. Всі проголосували за. Олександр Любимович Копиленко. За. Вадим Владиславович Новінський. Утримуюся. Дякую, шановні колеги. У нас 9 голосів за, один утримався, рішення прийнято, рухаємося далі. Шановні колеги, друге питання. Проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо внесення відомостей про зареєстроване місце проживання громадян України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях, Автономної Республіці Крим та місті Севастополь, а також оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, реєстраційний номер 4564, поданий народним депутатом України Лубінцем та іншими. Друге читання. Шановні народні депутати, повідомляю вам, що надійшло до комітету 33 поправки та пропозиції щодо даного законопроекту. Найбільша кількість поправок надійшла від нашої колеги, народного депутата Яковлєва. Пані Нелі подала 26 поправок. З 33 поправок та пропозицій пропонується 23 врахувати, 4 врахувати редакційно та 6 врахувати частково. Отже, з 33 поправок ми фактично всі 33 враховуємо. Тому думаю, що да, ми можемо сразу проголосувати та затвердити остаточну редакцію законопроекту, запропонованого комітетом, та рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо внесення відомостей про зареєстроване місце проживання громадян України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганських областях, Автономної Республіки Крим та місті Севастополя, а також оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, реєстраційний номер 4564, за результатами розгляду прийняти в другому читанні та в цілому. Прошу голосувати, шановні народні депутати. Хто за? Дякую, всі присутні за. Прошу проголосувати. Олександр Любимович Копиленко. Олександр Любимович, проголосуйте, будь ласка. Дякую. І Вадим Владиславович Новінський. Відсутній. Отже, шановні колеги, 9 народних депутатів присутні, всі 9 за, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого розділу законопроекти, з опрацювання яких комітет не є головним. Третє питання. Проект закону України про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, реєстраційний номер 5236, поданий народним депутатом України Заремським. Головним комітетом з розгляду даного законопроекту визначено комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Чи присутній у нас народний депутат Заремський? Немає. Шановні колеги,
будемо розглядати при відсутності автора. Розглянемо? Добре, тоді ми просто з початку наступної сесії, я думаю, введемо практику, що автори повинні бути присутні обов'язково на засіданні, принаймні онлайн. Якщо це тим більше стосується їх законопроекту. Тоді я коротко представлю його, шановні народні депутати. Цим законопроектом пропонується внести доповнення до закону України про військовий обов'язок і військову службу, яким встановити, що соціальне та фінансове забезпечення військовослужбовців строкової служби здійснюється відповідно до встановлених чинним законодавством норм прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата та інше, а військовослужбовцям за контрактом фінансового забезпечення встановлюється відповідно до норм та стандартів НАТО. Як зазначається в пояснювальній записці до законопроекту, реалізація положень законопроекту не потребує додаткових видатків державного бюджету. Натомість до нашого комітету надійшов висновок Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, що зазначений проєкт закону має вплив на показники бюджету. Ну, абсолютно зрозуміло, що якщо збільшуються стандарти, і, наскільки ми розуміємо, збільшуються суттєво, то це має показник на державний бюджет України. Також надійшов лист з Міністерства фінансів України, де даний законопроект у запропонованій редакції не підтримується. Також Міністерство оборони в своєму висновку, розміщеному на урядовому порталі, пропонує даний законопроект відхилити. Адміністрація Державної прикордонної служби України у своєму висновку надає низку зауважень до законопроекту. Отже, шановні народні депутати, з урахуванням того, що ми почули про висновки центральних органів виконавчої влади, щоб не забирати багато часу, зразу вношу пропозицію рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвитку внести пропозицію до Верховної Ради України проєкт закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, реєстраційний номер 5236, внесений народним депутатом України Заремським, за наслідками розгляду у першому читанні відхилити. Саме через те, що неправильно, непрофесійно підготовлені папери, розуміючи логіку, що потрібно дійсно збільшувати постійно грошове забезпечення Збройних сил України, але просто написати, що давайте до стандартів НАТО, не розуміючи, які саме стандарти, то, бо в НАТО входять дуже багато країн, у них різне забезпечення військовослужбовців, абсолютно не зрозуміло, до якої країни, якого стандарту ми прив'язуємося. Це перше. І наступне, це абсолютно логічно, що це є збільшення державного бюджету України, а висновки автор подає, що це не потребує додаткових видатків з державного бюджету України, що абсолютно є нелогічним. Тому є така пропозиція. Чи будуть інші пропозиції? Шановні народні депутати, я намагаюся підтримати вашу пропозицію. Я розумію, що Україна прагне військового надання, чи отримала ПДЧ, але це можливо тільки у тих обставинах, коли буде карта дій до вступу чи до отримання ПДЧ, і поступово ми будемо приходити до стандартів. Я розумію, що це, але це должно говоритися на вищому рівні Міністерства оборони та членам країни. Дякую, Руслан Олександрович. Тоді, якщо немає заперечень, зразу ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу за неї проголосувати. Хто за? Дякую, колеги. Всі присутні офлайн проголосували. Один утримався. У нас семеро за, один утримався. Олександр Любимович. За. За. Вадим Владиславович. Підтримую рішення комітету. Дякую, шановні колеги. Тарасенко за. Тарас Петрович, дякуємо. Шановні колеги, у нас 10 голосів за, один утримався, рішення прийнято.
Рухаємося далі. Четверте питання сьогоднішнього порядку денного. На ваш розгляд пропонується проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання реагування, запобігання та протидії проявам дискримінації за ознакою статті та сексуальних домагань серед військовослужбовців, реєстраційний номер 5485, поданий Кабінетом міністрів України. Головним комітетом з розгляду даного законопроекту визначено Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Шановні колеги, для представлення законопроекту у нас присутній Нагаєв Назім Асафович, директор департаменту соціального та гуманітарного забезпечення Міністерства оборони України, який представить даний законопроект. Будь ласка, вам слово. Шановний Дмитро Валерійович, шановні народні депутати України, проєкт закону розроблено з метою правової регламентації запобігання, реагування та протидії проявам дискримінації за ознакою статі та сексуальних домагань серед військовослужбовців. Вбачається шляхом внесення змін до статутів внутрішньої служби та дисциплінарного статуту Збройних сил України законодавчо закріпити. По-перше, принцип забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків під час проходження військової служби. По-друге, доповнення переліку зобов'язань військовослужбовців стосовно дотримання військової дисципліни принципом забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, запобігання та протидії дискримінації за ознакою статі та сексуальних домагань. А по-третє, унормувати реагування командирів начальників у разі вищезазначених проявів. Даний законопроект не потребує фінансування з державного бюджету. Прошу підтримати. Дякую за увагу. Дякую за презентацію законопроекту. Шановні народні депутати, є бажаючі висловитись по даному питанню? Пані, так, колеги, в зв'язку з тим, що у нас достатньо обмежений час, скажу, що дійсно це урядова законодавча ініціатива, яка спрямована на виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325, жінки, мир, безпека. Власне, ми на базі комітету теж проводили заходи, присвячені 20-й річниці. Тому пропоную підтримати даний законопроект в першому читанні, тобто рекомендувати головному комітету прийняти його, рекомендувати Верховній Раді України прийняти його в першому читанні. Дякую, пані Нелі, за пропозицію. Шановні колеги, вважаю абсолютно логічним проголосувати за дану пропозицію. Ставлю на голосування пропозицію надіслати до головного комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки висновок з пропозицією рекомендувати Верховній Раді України проєкт закону України про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання реагування, запобігання та протидії проявам дискримінації за ознакою статі та сексуальних домагань серед військовослужбовців, реєстраційний номер 5485, поданий Кабінетом міністрів України, за результатами розгляду у першому читанні прийняти за основу. Прошу голосувати, хто за. Дякую, колеги. Олександр Любимович. Так, геть нацисту. Дякую. Вадим Владиславович Новинський. Підтримую. Дякую. Тарас Петрович Тарасенко. Дякую. Прошу секретаріат зафіксувати, що всі проголосували за, рішення прийнято одноголосно.